Презентують серіал в обласному навчально-реабілітаційному центрі. Подивитися його прийшли понад півсотні людей. На показі є й актори. Один із них – 14-річний Назар Бич. Хлопець розповідає, має інвалідність. У серіалі грав танцювального партнера головної героїні – дівчинки на візку Софії. Каже, у реальному житті танцює, тому ця роль для нього не була складною. У нас є група «Dance on Wheels». Ми вже вивчили декілька танців і їх продемонстрували. Батьки мене підтримали, казали, що це добре, що ти розвиваєш свої здібності. Головної героїні серіалу на показі немає. Зараз вона проходить реабілітацію в Польщі. У наступній серії головну роль виконуватиме 18-річна вихованка навчально-реабілітаційного центру Анна Марія. Під час зйомок першої серії вона залишалася за кадром, каже дівчина. Надіюся, що на цей раз я буду приймати більше участі у написанні сценарію. Суспільство в Україні дуже лякається людей з інвалідністю. Деколи веде себе не зовсім коректно. Але я думаю, що чим більше таких ініціативних проєктів, і чим правильніше вони будуть доносити суть порозуміння з людьми з інвалідністю, тим краще нам буде жити. Серіал триває 15 хвилин. Він про дівчинку на візку, яка хотіла навчитися танцювати. Слухай, я в тебе хотіла запитати, а чим ти захоплюєшся? Люблю танцювати. Круто. В мене є одна ідея. У цьому їй допомогли учасники танцювального колективу, в який вона прийшла. Один із режисерів серіалу – Святослав Лупійчук. Чоловік каже, також знімав і монтував відео. З дітьми працювати, чесно, одне задоволення. Дуже класні, дуже енергійні. Я дуже радий тим, як у нас все вийшло. До проєкту долучилася також учениця кіношколи Анастасія Щербакова. У серіалі вона виконує роль ведучої. Я розказую про дітей з інвалідністю, тобто про їхні якісь проблеми і потреби, щоб люди могли звернути увагу і якось допомогти їм покращити їхні умови життя. Зйомки серіалу тривали 2 дні, розповідає керівниця проєкту Наталія Орещак. Жінка каже, наступну серію планують показати до Різдва. Це як саме життя. От є життя, є історії, ми будемо про них розповідати, причому учасниками будуть не лише діти з цієї школи. Це і діти різного віку будуть, і родини. Ми навіть не можемо сказати, що це буде однаковий формат кожної серії. Ми будемо відштовхуватись від історії кожного конкретного героя. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль.